Телеканал КРТ представляє. В принципі, кабінет міністрів цей є непогані фігури, є і слабкі фігури. Правда, ще поки що не призначено, наприклад. Але що можна сказати? Попередній кабінет міністрів – це були 100% соросята. Це були люди, які призначені із-за кордону хазяєвами України чи хазяєвами українського державного боргу. Держателями. Тобто там жодного людини, яка працювала на інтереси України, не було. І чому Зеленський на це тоді пішов? Ну, спишемо на те, що він, в принципі, не мав своєї команди і не знав взагалі, що потрібно робити. Цей уряд, ну, він традиційний уряд, який був до 2014 року, це уряд, який сформований завдяки від якогось консенсусу, у всякому випадку, частини українських олігархів. Тобто ви даєте цей шанс цьому уряду? Тобто, якщо олігархи між собою домовились, я думаю, просто в них спрацювало все ж таки почуття самозбереження. Тому що при цьому уряді Україні б залишалося, мабуть, не більше року. Пане Селе, у мене до вас є уточнюючі запитання. Зважаючи на те, що дійсно пан Ахметова при всіх його тих гуманітарних допомогах на непідконтрольній частині Луганської та Донецької областей, він там вважається зрадником. Тут він зумів домовитися з Порошенком. Фактично його бізнес тільки приумножився, напевно, чи крім Порошенка більше ні в кого не приумножився, всі інші втратили. Але при тому всьому Денис Шмигаль, це ж людина, це ж ДТЕК, це людина чисто Ахметова. Чи не означається, на вашу думку, що пан Ахметов вже і з Зеленським теж домовився? Ну, я думаю, що це звичайно, і, в принципі, це для українських реалій, це краще, чим домовлятися із Соросом, чи МВФ. Це краще. Я не кажу, що це чим добре. Чим закордонний олігарх гірше від вітчизняного? Ну, тому що у вітчизняного хоча б бізнес пов'язаний з Україною, а закордонний... А він сів на літачок і вже до собі набережене. Все рівно, одна справа, коли в країні йдуть справи добре, то його бізнес коштує одні гроші, коли погано, то він коштує значно дешевше. З вами погоджуюсь. А у закордонного олігарха, навпаки, чим гірше в країні, тим дешевше він вас скупить. Тим дешевше... Як у нас є телефонний дзвіночок? Да. Добрий вечір, пане Касаба, добрий вечір, гості в студії. Ну, от вопрос кратко постараюсь, як завжди. Ну вот смотрел, это министров меняли там туда-сюда. Ну, ребята, ну ответьте мне с конца на конец или в конце концов. Ну, Авакул, люди добрые, ну это же дно. Ну я же живу рядом с Харьковом, я же бываю в Харькове, я же знаю, кто и что такое Авакул. Ну как это? Ну объясните. Ну это же дно. Дякую. Будьте здоровы, мои дорогие. Дякую. Вы знаете, дійсно, для меня был бы сигнал, коли бы Авакова теж відправили відставку. Бо тому що ми всі знаємо, що в нас поліцейська держава. І, по суті, Аваков доказав сьогодні, що він не перша особа в державі, але й не друга. Фактично, Зеленський боїться Авакова. Фактично, Аваков доказав, що він, в випадку чого, може Зеленському показати червону карточку. Як таке може бути в центрі Європи, по суті? Я не знаю, чи він його боїться, але те, що Зеленський вважає Арсена Борисовича одним із стовпів своєї влади, ну, це вже видається зрозуміло усім. Аваков, говоримо, Аваков підрозуміваємо Коломойський. Це ж Аваков має партнера. Само собою. Але в першу чергу треба зазначити, що дійсно Зеленський, що в першому уряді, що в другому уряді, робить колосальні помилки, кадрові помилки. Помилки колосальні. І номер один помилка, чому на цей уряд сьогодні не можна дивитись без сліз, так це якраз тому, що залишається в ньому Арсен Борисович. На жаль, ми маємо констатувати, що Володимир Олександрович сьогодні дійсно є, я перефразую вас, не другою, але й не першою особою в країні. Напевно, це точніше. Арсен Борисович, як мені пояснили такі люди, які орієнтуються, як Арсен Борисович гостро поставив питання про те, що не може бути ніякого віце-прем'єра по правоохоронних органах, і реакцію, таку негідну реакцію пана Зеленського, то я зрозумів, що це... Ну, а ще подивіться, практично всі міністри полетіли, крім Криклія. Це теж було прізвище з галочкою, з зеленою галочкою, якого чіпати не можна, і який входить в той пул, про який ви говорите.